Телевізійні новини Миколаївщини продовжують ефір нашого телеканалу. В студії працює Ірина Зайка. Добрий вечір. І на початку випуску коротко про головне. Миколаївщина в диму. На узбережжях річок палає очерет. Непоодинокі випадки, коли вогонь розповсюджувався вкрай близько до приватного сектору, що в свою чергу могло призвести до значних матеріальних втрат. За вихідні сталося 70 загорянь. В Миколаєві вдруге оголошено конкурс проєктів громадського бюджету. Програмою про громадський бюджет на проєкти, які плануються реалізувати у 2019 році, прописано 12 мільйонів гривень. Тобто вона збільшена на 10% порівняно з минулим роком. Всі, хто має ідеї щодо покращення благоустрою міста, можуть пропонувати свої проєкти до 24 травня. Яскраві кольори і улюблені квіти. В Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера і Віті Хоменка відкрилась виставка картин миколаївської художниці Стефанії Чаплигіної. Це народний розпис, він навіть вже занесений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. На Миколаївщині палає очерет, загальна площа, яку охопив вогонь, майже 45 гектарів. Понад 70 пожеж на відкритій місцевості за вихідні. Обласний центр також, чи не весь у диму. Через підпал очерету в Миколаєві постраждав чоловік. В Інгульському районі рибалка ледь врятувався від вогню, стрибнувши у воду. Чоловік отримав опіки. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій зазначають, ситуація з пожежами на відкритій території напружена по усій області. Непоодинокі випадки, коли вогонь розповсюджувався вкрай близько до приватного сектору, що в свою чергу могло призвести до значних матеріальних втрат. Підрозділи головного управління ДСНС України в Миколаївській області своєчасно реагують на звернення громадян та забезпечують гасіння. Займання сухої трави, очерету та сміття зафіксовані в Новоодеському, Веселинівському, Березніговацькому, Вітовському, Вознесенському районах, в Миколаєві та Южноукраїнську. Зачепив вогонь і лісопаркові та заповідні зони. Так, 7 квітня 4,7 гектарів горіли на території Михайлівського природного охоронного наукового відділення природного заповідника «Єланецький степ», а 8 квітня 4500 квадратних метрів в Новоодеському лісництві. Пам'ятайте, джерелом загорання в екосистемах є необережно кинутий сірник або недопалок. Небезпечними також можуть бути просочені мастилом, бензином, газом чи іншою паливно-мастильною речовиною ганчірки. А залишені на сонячній галявині пляшка чи уламок скла, фокусуючи сонячне провіння, здатні спрацювати як запалювальні лінзи. Це досить часто призводить до самозагорання лісових масивів. Рятувальники наголошують, не провокуйте пожежі в екосистемах, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. У екстрених ситуаціях звертайтесь за номером 101. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні зранку жителі Миколаєва перекрили дорогу у Корабельному районі на розі проспекту Богоявленського та вулиці Самойловича. Люди протестували проти підняття тарифу на проїзд до сіл Луперево та Лимани. Сьогодні сума за проїзд зросла на 8 гривень – з 11 до 19. Обурені такими цінами люди вирішили заблокувати дорогу. Така ж акція відбулась і у селі Лупереве. Жителі Лупереве возмущені підняттям цін на проїзд. Хотіли поїхати по 11 гривень по старій ціні на місто Миколаїв. В свою чергу директорка фірми «Алантехно», саме це підприємство займається перевезеннями до сіл, пояснює. Про підвищення тарифів попереджувала за 10 днів. І дії фірми-перевізника вважає абсолютно законними. 06.05.2015 облдержадміністрацію позбавлено повноважень по встановленню тарифів на перевезення пасажирів багажу автобусами. Останній раз ми піднімали тариф у лютому 2017 році. На теперішній день після того підняття тарифу піднялось паливо на 24%. Мінімальна заробітна плата, яка входить у розрахунок тарифу цього ж, теж зросла на 16,34%. Також Інга Шаповалова зазначила, що наразі у фірми є борги, тож підвищення тарифу – вимушений захід. Тим часом жителі Луперева і Лиманів цим не погоджуються і планують продовжувати свої протестні акції наступними днями. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві стартував прийом документів для участі у програмі «Громадський бюджет». Кожен, хто має ідеї щодо покращення благоустрою міста або вирішення соціально важливих питань, може спробувати отримати фінансову підтримку із міського бюджету на їх реалізацію.
Проекти можна подавати як в паперовому, так і у електронному вигляді. Це може зробити особа, якій виповнилося 14 років. В Миколаєві це вже друга програма громадського бюджету. Є перелік тих умов, під що громадський проєкт не фінансується. Да? Це, зокрема, це, якщо проєкти носять комерційний характер, і що проєкти вже зазначені у якихось цільових програмах на наступні 2 роки, якщо планується реалізація проєктів на землях або установах, які не належать до комунальної власності. Ознайомитися із повним переліком обмежень, умов та структури проєктів можна на офіційному сайті міської ради. Проєктні рішення поділяються на 2 категорії – малі – до 200 тисяч та великі – до 1 мільйона гривень. Програмою про громадський бюджет на проєкти, які плануються реалізувати у 2019 році, прописано 12 мільйонів гривень. Тобто вона збільшена на 10% порівняно з минулим роком. Перед тим, як проєкт розгляне спеціальна комісія, його має підтримати не менше 10 осіб, після чого відбудеться процедура оцінки і врешті голосування, в якому братимуть участь пересічні городяни. Цьогоріч підбити підсумки громадського бюджету 2019 планують у вересні. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Додам лише, що заявки до участі у конкурсі прийматимуть до 24 травня. І до інших тем. Вони борються за життя та здоров'я українських бійців. За допомогою набутого досвіду в зоні проведення антитерористичної операції медики 1-го добровольчого мобільного шпиталю на Приазов'ї врятували не одного українського військовослужбовця. Крім того, вони вчать бійців надавати один одному першу домедичну допомогу. Це соділи, ти ви собі натягнули, виходить. Далі берете закруточку. І собі накручується, виходить. Жгут накладувати дуже больно. Завжди. Тому що якщо вам не больно накладувати жгут, значить ви нічого не перетягнули. К ноге, підтягніть ногу к собі. Ось ця нога у вас ранена. Взяли ось так от за це, підтягнули ногу сюди. Ось ти підтягнув ногу. Взяв жгут і починаєш накладувати. Підтягнув як можна вище. Можете оборотов, нету такого, 3-5 оборотов. Вот пока оно крутится, сила проект. Я, честно говоря, из моего опыта я ее отрываю и пишется маркером. Еще раз объясняю. Попадает сюда кровь. Медик по ДМШ должен грязь или бетадин. И машину водить, и иногда сделать, и вывести раненых, если не дай бог что. Ну, так же самое и убитых. Ну, как на войне. С мной было принято решение ехать на фронт. Помогать, чем могу. Ну, то есть делать то, что нужно для людей, для України. Я в кожній ротації визнаю, що дуже багато нового, і ну, співпраця, ну, саме задоволення. Бувають фельдшери набагато освіченіші, ніж я, а такі ну, анестезіологи, все-таки ну, лікарі. От. І коли ну, ми з ними співпрацюємо, там, чи просто когось лікуємо, чи поранених вивозимо. От я ну, дізнаюсь дуже багато цікавих і нових принципів надання медичної допомоги. Сто днів після виборів в Миколаєві голови об'єднаних територіальних громад, які були створені наприкінці 2017 року, відзвітували за перші 3 місяці своєї роботи. Хто якими здобутками пишається та з якими проблемами зустрічається, дізнавалися наші кореспонденти. Юрій Піньковий – голова Радсадівської об'єднаної територіальної громади. Вона була створена наприкінці минулого року. І от вже 3 місяці чоловік очолює нове об'єднання, до якого увійшло 6 населених пунктів. Каже, проблем поки що чимало. По-перше, це благоустрій населених пунктів. Розвиток території, починаючи з капітальних поточних ремонтів всіх закладів, інфраструктури і таке інше. На сьогоднішній день ми вже бачимо, що в нас дуже ну, велика інфраструктура саме в Радсадівській ОТГ. В грудні 2017 року на Миколаївщині відбулись вибори голів в 7 новостворених об'єднаних територіальних громадах. Сьогодні вони зібралися, аби відзвітувати про перші 3 місяці роботи і поділитися досвідом. Кажуть, проблеми у всіх схожі. Здебільшого це розвиток інфраструктури, вирішення побутових питань. Саме слабе місце, це зрозуміло, водопостачання. Ми провели обстеження скважин, зробили відеозйомки, щоб ми могли знати, на що нам розраховувати в дальнішому. Ну, не ждучи
коштів, поки вони до нас прийдуть. Втім, керівники ОТГ вважають 100 днів замало, аби робити висновки. Якщо чесно кажучи, за 100 днів здобутків, ну, я думаю, що звітувати треба через рік або як мінімум через півроку. Тому що об'єднання відбулося в кінці року. Всі знаєте дуже добре бюджетне законодавство і використати, скажімо так, в перший місяць якусь копійку з бюджету, то дуже важко. А от організатори заходу впевнені, саме результати перших 3 місяців роботи об'єднаних громад є своєрідним фундаментом подальшого розвитку ОТГ. Дуже важливо пройти ці 100 днів так, щоб був певний, було певне підґрунтя, певна основа для подальшої роботи, направленої на розвиток цих громад. Тому що громади об'єднувалися заради розвитку. Громади об'єднувалися за ідеологією не проживання, не виживання, а заради саме розвитку. Про свої здобутки і проблеми за перші 3 місяці роботи на зустрічі розповіли усі її учасники. Щоправда, поставити нагальні питання представникам облдержадміністрації чи обласної ради, участь яких була заявлена у програмі заходу, не вдалося. Жоден посадовець на прес-конференцію не з'явився. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Презентація соціального проєкту «Переможці долі. Театр особливих» відбулася сьогодні в міському палаці культури та урочистих подій. Юні актори, вихованці Центру реабілітації дітей з інвалідністю «Мрія» та їхні батьки зі сцени розповіли про своє життя. Наталія Бондар зі своєю донькою Катериною усміхнені, в гарних сукнях готові вийти на сцену. Протягом 2 місяців вони вчили свої ролі, тренувались правильно рухатись під час дефіле, створювали з допомогою режисера свої образи. Ми готували у нас такий проєкт «Особливі діти», театр особливих дітей, де ми пропонуємо першу нашу виставу, так сказати, називається «Дефілія» з нашими дітьми. Ми, як організація з усмішки дитини, дітей-інвалідів і батьків, зібралися і створили такий театр для особливих діток. Катерина спробує глядачам розповісти, яка в неї матуся, але на камеру трохи соромиться. Учасників, батьків та дітей у документальній виставі задіяно 13 пар. В костюмах маленьких принцес та принців, а мами вбрані як королеви, вони очікують початку вистави. Працювалось дуже легко, вони неймовірні, вони чудові. Немає в них ніяких особливостей, вони такі, як і інші. Ми дали можливість дітям відчути те, що вони можуть бути акторами, мами можуть бути актрисами. Ви знаєте, проєкту всього 2 місяці, але ми бачимо, який відбувся прогрес. За 2 місяці вони стали дійсно іншими. Організатори і режисери захід виставою не вважають. У процесі репетиції змінили формат і навіть назвали не вистава. Говорять, що це шанс дитині з інвалідністю довести оточуючим, що вона може бути успішною. А зміст її дуже, дуже простий. Кожному з нас в житті хочеться бути успішним. Кожному хочеться мати увагу суспільства, його схвалення. І кожен іде по цьому шляху так, як він вміє, як йому спадає на думку. І в кожного з нас на цьому шляху є перешкоди. Але не секрет, і напевно ви зі мною погодитесь, що чи не найбільше перешкод на цьому шляху зустрічають діти з інвалідністю та їх сім'ї. Що відчувають батьки, виховуючи особливу дитину, мами намагались передати через вірші. Подаріть йому любов. Він не буде в долгу перед вами. Він грає, упрямо шаліт, він улыбка його щедро віддає. Танок у виконанні юної актриси, дефіле, на яке мами вийшли разом з дітьми, не залишили байдужими глядачів. Дехто в залі не зміг стримати сліз. А 12 квітня велика прем'єра заходу «Не вистава» відбудеться в Одесі в рамках 5-го фестивалю творчості дітей з особливими потребами «Під крилом ангела». Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Перетворює світ на яскраве полотно. В Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера і Віті Хоменка відбулась презентація картин миколаївської художниці Стефанії Чаплигіної. Що надихає місткиню та з чого почався її творчий шлях? Дивіться далі. Стефанія Чаплигіна народилася у Миколаєві. Розповідає, перші мистецькі кроки почала робити ще у дитинстві. Поки мама не бачила, розмальовувала стіни. Нині викладає образотворче мистецтво у Березанській загальноосвітній школі. Крім того, керує дитячим гуртком з петриківського розпису «Петриківочка».
Це народний розпис, він навіть вже занесений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Зараз він дуже популярний, ним розписують різні вироби, на одязі навіть використовується. Тобто техніка зараз в наш час дуже популярно входить. Ось, я малюю як просто самостійні картини в Петриківському розпису, так і якісь дощечки, поробки, наприклад, навчаю також цьому дітей. Художниця презентувала у бібліотеці близько 15 робіт. Більшість з них виконані олійними фарбами. Стефанія зізнається, обожнює яскраві кольори і найчастіше зображує природу. Одна з таких робіт – соняхи. Я живу в селі, у мене на подвір'ї ростуть соняхи, і ось одного рапка я прикинулась, вони розквітли, і в мене виникло бажання, натхнення, а чому б їх не написати. Тому я сіла у дворі і створила цю картину. На зустріч з художницею запросив учнів 10-х класів Миколаївського муніципального колегіуму. Співробітники бібліотеки впевнені, спілкування з талановитими людьми Миколаївщини дозволить підліткам краще зрозуміти самих себе та обрати власний шлях. Сьогоднішня зустріч буде дуже корисна для молоді у виборі нової професії. Ми запросили колегіум старші класи, тобто їм зараз потрібно визначитися. Таким чином зустріч зі Стефанією підкаже, який шлях їм далі вибрати. Якщо це хобі, то може воно стане спеціальністю. Не боятися йти до своєї мрії, здійснювати свої якісь найсміливіші плани. З цікавістю слухає розповідь художниці 15-річна Аліна. Дівчина сама пише картини, займається в художній школі, проте більше полюбляє роботи у графіці. Мені подобається стиль її картин, але я такі, наприклад, не малюю. Я малюю графіку тільки, або графіку, або олівцем, тому що я буду поступати на архітектора, тому мені потрібно малювати тільки таким чином, а не так живописом. Але мені подобається дивитися, але я не практикуюсь так. В графіці, яка подобається Аліні, пробує свої сили молодший брат Стефанії Чаплигіної Герман. На виставці представлені дві його чорнобілі роботи. Ця робота виконана в техніці графіка. Робив я її майже цілий місяць, тому що вона малювалася маркером і ручкою. На ній намальована сова, або воля сови, або політ сови. Художниця зізналася, має ще чимало творчих планів. Зокрема, спробувати себе у нових художніх техніках та передати свої знання учням. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. А у сусідньому Херсоні стартував відкритий чемпіонат України з боулінгу серед спортсменів з вадами слуху. Триватимуть змагання 5 днів, участь у них візьмуть близько сотні учасників з різних регіонів України. Про те, як захоплива гра перетворилася на професійний спорт – сюжет наших херсонських колег. Для когось боулінг – проведення дозвілля, для них – професійний спорт олімпійського рівня. 89 спортсменів із різних регіонів України приїхали до Херсона на чемпіонат з боулінгу. Для спортсменів з вадами слуху боулінг давно вже є в дефолімпійській програмі, чого нема у здорових боулерів, у здорових спортсменів. Тому що, будемо так говорити, дефолімпійський спорт – боулінг в дефолімпійському спорті зародився ще дуже-дуже давно. У нас не було тоді ні условій, взагалі ми навіть не розуміли, що таке боулінг. А Європа, Америка вже давно йшли по цьому шляху. Тому ми вже запригнули в їдучий паровоз. Випадкова зустріч допомогла Вадиму знайти улюблену справу. До того, як почав грати у боулінг, займався різними видами спорту. І ось 8 років присвячує себе кеглям. Він займався різним видом спорту, настільним тенісом, причому доволі серйозно, у нього був собственний настільний теніс. Займався різними видами спорту, настільним тенісом, причому доволі серйозно. У нього власний настільний теніс є. Їздив як вболівальник на Дефлімпійські ігри у 2011-му. У 2005 році в Австралії з батьком їздив, але як спортсмен участі не брав. Потім на наступних іграх у Тайвані він не думав щодо боулінгу, щоб серйозно ним займатися. Але познайомився з однією дівчиною, яка займалася боулінгом, і один знайомий чоловік, який був організатором, запропонував їм поїздку у Полтаву на чемпіонат України. Тоді посів останнє місце. Однак попри це почав серйозно займатися боулінгом. Знайшов тренера, займався і досі займається уже 8 років. І участвував уже 8 років. Зараз проводяться командні змагання, та для кожного учасника це можливість показати себе, розповідає головний суддя Віктор Дикін. Під час гри оцінюють не лише фізичну підготовку спортсмена, а й його вміння мислити, швидко приймати рішення. Важлива оцінка – це
інтелектуальність ігрока, будемо говорити. Ну, фізична підготовка теж важлива. Но якщо є м'язи, нема мозгов, то це тяжко. Тяжко добитися від цього чоловіка, ну, зробити нього спортсмена. Спортсмена, конкурентоспособного. Триватимуть змагання 5 днів. Аліна Олефір, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія» для телевізійних новин Миколаївщини. І це все, що ми встигли підготувати для вас на цю годину. Залишайтесь на телеканалі «Миколаїв». До побачення.